Гей, привіт! Ну що ти там? Сьогодні я для вас підготувала ще одне будівництво. Це знов сімейний будинок. На цей раз для бабусі та дідуся, а також їхньої онучки, підлітка. Тож, як ви бачите, я почала будувати цей будинок тут у Нью-Кресті, але пізніше я вирішила перенести його до Брінтон-Бея на ділянку Бедлінгтон Ботхаус. Це ділянка 20/20 теж у лісистій місцевості. Вона там така більш затишна, відділена від доріг, від всього. І також там є перехід на берег моря. Мені здалося, що там воно буде виглядати набагато краще, ніж тут. Як ви бачите, для цього будинку я також поставила бюджет. Це було 35 тисяч. В кінці кінців сам будинок вийшов менше 32 тисяч. І ще ціна ділянки, ціна землі, мені здається, для 20/20 це 1500. Тобто в будь-якому разі ви виходите в ціну до 35 тисяч. Як я сказала, цей будинок для бабусі з дідусем і їхньої онучки. Тож, це тут 2 спальні, проте лише одна ванна на першому поверсі. Але мені здається, що це реалістично і для геймплею також буде доволі комфортно. Не думаю, що для 3 сім'їв вам потрібно щось більше. Також в цьому будівництві я багато чого вирізала. Тут, наприклад, я дуже довго страждала з поділенням кімнат, і також я довго страждала над тим, куди поставити сходи. Воно якось не вирішувалось, не підходило, тому що я планувала зробити кімнату для підлітка з самого початку під дахом. І, власне, мені треба було, щоб в неї було все-таки місце там для ліжка, для якихось її там речей. На момент планування цього будинку я ще не знала, там, які хобі в неї будуть, чим вона буде займатися. Я навіть ще не була впевнена, чи буде це підліток, чи дитина. Тому ви тут побачите після цього, коли я буду декорувати такий невеличкий загальну кімнату з телевізором, я туди також поставлю скрипку, але дитячу. Пізніше, в кінці відео, я не знаю, чи це я залишила в рекордингу, чи ні, але врешті-решт в будинку я її потім замінила на дорослий варіант скрипки. І, власне, я вирішила піти для такого більш олдскульного варіанту, але я також використовувала деякі речі більш новіші, тому що я вважаю, що вони потроху оновлювали якісь речі, докуповували.
Наприклад, власне, для такого невеличкого проходу, куди я поставила обідяний стіл, я використовувала такі більш нові стільці, а також потім я поставлю цей шахову дошку, там я використаю більш такі, більш старі стільці, і також я використаю той самий об'єкт потім в кімнаті для онучки, тому що мені здається, що це більш-менш реалістично, якщо, наприклад, в будинку там всі стільці з одного набору. Мені здається, що це дуже підходить. Особливо, якщо вони змінювали меблі і старі ж меблі не викидати, якщо вони добре, вони просто якось пересували, щось використовували. Спальня для бабусі з дідусем в мене теж така більш зі старими меблями, з декораціями такими більш спокійними, якимись домашніми. А для кімнати підлітка я використовувала набір меблів з паку «Університет». Мені здалося, що це може бути такою теж більш реалістичною, і для того, яку історію ви граєте, що вони купили, там бабусі з дідусем, вони купили для своєї онучки нові меблі, тому що там перероблювали горище і купували нові меблі для кімнати. Мені здається, це реалістично, тому що я уявляла, що, звичайно, в дівчинки в неї були батьки, але пізніше, я думаю, що вони померли, і вона лишилась жити, коли вона була дитина, вона лишилась жити зі своїми бабусями та дідусем. Власне, я не знаю, що ще так швиденько розповісти про будівлю. Паки, які я використовувала все, що я мала. Тобто це Еко-лайфстайл, університет, коти та собаки, Tiny Living, а також Holidays Pack. Тому, мабуть, це не дуже зручно для скачування, але все одно це будинок в Origin, якщо ви хочете його собі скачати, будь ласка, мій Origin ID – це Penguin. Також вся інформація щодо ділянки і моїх контактів буде в описі під відео. На цьому тижні я виділила дуже багато часу на боротьбу з усілякими мудаками. Тобто нещодавно я вирішила записатися в автошколу, щоб отримати власне права. І одна з послуг в цій автошколі це були онлайн-заняття щодо правил дорожнього руху. І це вже було кілька тижнів, але кожне заняття мені не приходила ні ссилка, нічого. Я намагалась контактувати школу по телефону, їм дзвонити, там вони мені морозились. І взагалі було дуже незручно. На цьому тижні я до них ходила. Перший раз я пішла до них в понеділок, говорила там з якимось хлопцем, але він взагалі такий постійно морозився, мов нічого не знаю, я ні за що не відповідаю, я передам ваші контакти тому, хто цим займається, бла-бла-бла. Але він начебто обіцяв, що на цьому тижні в мене мають бути вже нормальне посилання, і я матиму доступ до онлайн-занять. Але пройшов вівторок, це перший день, коли мають бути заняття, мені нічого не прийшло, я з ним їм дзвоню, мені кажуть, що так, ми в процесі, ми ще не вирішили, обіцяємо на четвер. Приходить четвер, в мене знов нічого немає, я їм знов дзвоню, знов сварюсь,
Там взагалі якась інша людина, яку я перший раз чую. Вона взагалі не знає ні хто я, нічим займається, теж морозиться. От, і все так дійшло, і в п'ятницю я знов ходила до них сваритись, але якось воно не дуже продуктивно, я не знаю, що буде. Я витратила весь тиждень на те, щоб якось це виправитись, але щось воно ніяк не працює. Я, якщо чесно, сильно засмучена. І я не знаю. Якось мені все це не подобається. От, власне, як ви бачите, я вже закінчила з будинком всередині, перенесла його в Бріндтон Бей. Я зараз займаюсь двором, зовнішнім оформленням, там всілякими квітами, кущиками навколо. Я використовувала в основному дебагові рослини, просто тому що навіть на цьому моменті це не було питання навіть бюджету. Як ви бачите, в мене все ще є достатня кількість грошей. Просто мені дуже подобаються дебагові рослини, в них кращі текстури, мені більш зручно їх використовувати. І, власне, саму ділянку так набагато легше інтегрувати в навколишнє середовище. Тому що ти фактично використовуєш ті самі рослини, які навколо ділянки. От, також я вирішила додати такий невеличкий сад, там з яблуками, з вишнями, з грушами. Мені здається, що це було доволі мило і так, підходило для цієї сім'ї, яку я тут уявляла. Ну і ще трошки тут, прямо перед входом, я гриль поставила та стіл. От, і ще я поставила таку для дітей, як вона називається, я не знаю. Власне, мені здається, що воно могло тут залишитись з дитинства цієї онучки, що їй поставили, щоб гратись, і зараз вона вирісла, але вся ця конструкція все ще залишилась тут. От, власне, на цьому відео доходить кінця. В кінці відео будуть скріншоти будинку, а я з вами прощаюсь. Будь ласка, підтримай мій канал підпискою, постав лайк на цьому відео, якщо тобі сподобалось. Напиши коментар і побачимось через тиждень. Бай-бай! Thank you.